Дивіться, зараз я вам покажу. Оце саме головне, що мою машину вона покаже. Я як люблю свою машину. Водій КП-послуга Анатолій Калиніченко 2 роки працює на цьому сміттєвозі. Авто 1975 року випуску. Ось дивіться, яка машина. І так само, що мотор поганий, що рульове негодні, все. Його робочий день починається о 7 ранку. На момент зйомки він мав би вже 40 хвилин збирати сміття. На маршруті Анатолія понад 100 сміттєвих контейнерів. Починаємо з Зимської, Ракітне в нас, Ярмаркова, Городок, місто Опитна, оце маршрутне. Ждемо, дадуть бензин, поїдемо, не дадуть, не поїдемо. Ну, бензина нема. До контейнерів доїхати не можна. Я вчора проїжджав, все забито там. Це його треба тиждень вивозити. Завал. Зараз у місті дуже великий завал. Без роботи і Володимир Кізім. Так тут триває із п'ятниці. В п'ятницю прийшли на роботу, тут бензину немає. Посиділи, пішли додому. Вже навіть в четвер навіть ми заправили останнє пальне, те, що ми змогли купити його. І в четвер було майже в повному обсязі, збирали сміття. Але ж таки пального ми не могли вже закупити на п'ятницю, тобто вже викатали те, що осталось, тобто виробили. З його слів, сміття у місті не вивозили і в п'ятницю, і в суботу. У неділю взяли під розписку у комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» 150 літрів пального. Цього вистачило, аби випустити 2 із 5 сміттєвозів на 2 із 4 маршрутів. Забирається Київська. Це Коптєва, Вокзальна, це по першому маршруту. Четвертий маршрут у нас розділено на 2 машини. 2 машини на четвертому маршруті працює. Ну, так як виїжджала одна машина, ну, вона більше забирала там центральні вулиці міста. Процентів 50-60 залишилось вулиць в смітті. У понеділок прибирати центральну частину міста на залишках пального виїхав 1 сміттєвоз. Віддалені вулиці та приватний сектор залишилися без послуги. Буде машина сьогодні? На жаль, сьогодні не буде машини на виїзді. Вікна будинку пані Лідії виходять на сміттєвий майданчик по вулиці Скоропадського. Вигребли з баків, а мішки повикидали туди. Потім мішки знову повкидали сюди. Дихати нічим, форточку відкрити нельзя, ні там, ні тут. А це сміттєвий майданчик у дворі багатоповерхівок по Земській. Красива картина. Усе, що хоче. Немає тут підходу до сміттєвих баків. Картина не дуже, грошей немає. На вулицях, я живу в приватному будинку, сказали теж, що їздити не будуть, бо немає грошей на бензин. Куди людям дівати сміття, хто знає. У планово-економічному відділі підприємства розповіли, що все через борги, які на 15 червня склали понад 3,5 мільйони гривень. Тут вважають, це сталося частково через те, що тариф не вдалося змінити. Зараз він збитковий. У нас була служба, аудитслужба перевіряла, у нас недоотримано було 4 мільйони за рахунок тарифу. І зараз за 2022 рік ми 1 800 000 недоотримали доходів за рахунок тарифу. 13 червня питання зміни тарифу виносили на виконком. Для населення він мав би вирости на 76%, 39 гривень для багатоквартирних будинків та 41 для приватного сектору. На виконкомі це не погодили. Тарифи у нас в минулому було закладено 21-25, це без ПДВ. Пальне зараз воно на рівні 37-40. Гривень, ну, основна частина складова тарифу – це, звісно, пальне. Через 2 дні вивозить. Ну, не кожного дня, а з проміжутком, що скільки горючого захватить, так і вивозить. Ну, така ситуація. Так прокоментував ситуацію із тарифами на КП-послуга профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко. З його слів, всі комунальні підприємства міста мають фінансові проблеми. Бюджет півроку не прийнятий, де закладені всі необхідні кошти для того, щоб велась нормальна життєдіяльність міста. Через неприйняту програму із благоустрою від початку року КП недоотримало майже 2,5 мільйони гривень. При цьому послуги продовжують надавати 7 двірників. Останній раз ми отримали зарплату по 2 тисячі, щось директор тикнув, це 2 місяці назад. Можна жити. Якщо фінансування буде на підприємстві, так все буде набагато краще, ніж зараз це підприємство, що та й вмирає. Хіба це мислимо, що воно існує? Воно не існує, підприємство. Воно вимирає і все.
У понеділок на комісії ТЕБ та НС вирішили виділити послузі тижневу норму пального. 2300 літрів дизелю та 200 бензину. Це резерв із заправки генераторів. Це підтвердив начальник служби транспорту КП «Послуга» Олег Матвієнко. Зі слів Володимира Мазуренка, у вівторок планують повторно зібрати виконком, аби все ж погодити новий тариф. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.